Є речі в цьому житті, які ти все одно не встигнеш зробити. І краще наперед знати, що це за речі, аби не нервувати з цього приводу. Український письменник Сергій Жадан. Сьогодні у програмі «Книга.UA». Рік очима письменників. Що українським літераторам врізалося найбільше у пам'ять у переломному 2014 році? Мені здається, що року 2014-го українці врятували людство. Ми всі стали учасниками історичних подій. Враження тижня. Чиї твори визнано найкращими за підсумками минулого року? Дуже гарна церемонія, одна з найкращих взагалі. Кіночитання. Відкрий рот. Радіоведуча Тетяна Гончарова дослідить відмінності між відомим французьким романом «Товстий зошит» та його екранізацією. Фільм бездоганний, абсолютно, як власне книга. А також фотограф Тарас Лайко розкаже про силу моменту тепер. Одну з тих книг, яка повністю змінює твоє життя. Літературний критик Віра Балденюк відрекомендує твір Юхана Харстада «Де ти тепер?». Він відчуває себе людиною, яка не хоче бути лідером. І наостанок – остання робота від тепер уже української рок-легенди, лідера гурту «Скрябін» Андрія Кузьменка, який неодноразово був героєм нашої програми. Північне море підкидає чайки, внеси вгору, як тенісні шарики. Де їх дім, куди вертатись, шукати варто, чи тут залишатись. Мені здається, що року 2014-го українці врятували людство. Ми всі стали учасниками історичних подій. Був визначальний для світу. Вмістилося стільки, скільки за 10 років людське життя не вміщається. Рік 2014-й без перебільшення став одним із найяскравіших в українській історії. Відтак, «Книга.UA» вирішила розпитати вітчизняних письменників, яким вони його запам'ятають. А зважаючи на їх здатність передбачувати події, нас також цікавить відповідь на питання, що очікувати у році 2015-му. Рік боротьби, це був рік перемог, був рік поразок. Рік, коли ми здійснили геополітичний, цивілізаційний вибір. Треба бути вдячним долі, що ми стаємо свідками того, як, чи ми самі творимо історію. Ви тут знаєте так само, як і з книжкою, зі сценарієм. От ти знаєш, що відбуває, що має відбутися, але ти не знаєш, як. Come on.
Мені здається, що року 2014-го українці врятували людство. Своєю поведінкою, своєю саможертовністю, от, своїми цілком ні для кого неочікуваними подвигами. Правий був Гринченко, щастя дурно не дається. Лише хто його придбає, хто за нього в бою б'ється. І знов таки, за дурно ти ніколи не досягнеш такого успіху. Його, на превеликий жаль, треба оплачувати кров'ю, сумом, жалем і грошима, і часом. Перше вийшли на Майдан після того побиття студентів. Ну, ми просто не могли повірити, що таке відбувається. Перший збройний напад відбувся в ніч на 30 листопада. І не випадково. Ми досі не знаємо, що ж то був за загадковий беркут із російським акцентом. Це все одно, що сказати, що я був під час, скажімо, боїв у Києві в 18-му році, під час перевороту Гетьманського і так далі, під час всіх тих те, що зараз читають у творах Булгакова. От, а фактично ми це все бачили на власні очі. Доброго дня. Мене звати Віра Балденюк. Я випускова редакторка онлайн-журналу «Коридор», який пише про сучасну культуру, а також літературний критик. Я би хотіла розповісти вам про книгу норвезького молодого автора Юхана Харсткарта. Книга називається «Де ти тепер?». Це надзвичайно захоплива історія про молоду людину, яка згубила себе і відновлює себе по частинках. Ніби мозаїку. Головний герой – Матіас. Типовий норвезький хлопець, який живе в непоганому, такому забезпеченому суспільстві. І нібито на перший погляд немає проблем. Але з'ясовується, що його світовідчуття абсолютно неадекватне і незапитане в сучасному суспільстві. Він відчуває себе людиною, яка не хоче бути лідером, не хоче бути першим у всьому. Однак його позицію зовсім не розуміють ні друзі, ні прихильники його таланту, адже виявляється, що він ще й дуже класний співак. Він вирішує вирушити в мандрівку на Фарерські острови зі своїми друзями. І там відчуває, що він хворий душею. І опиняється в компанії дуже дивних людей, на фабриці, на колишньому заводі рибної продукції, де живуть такі самі люди, які мають проблеми з психологічним станом. В ньому оселяється страх бути вигнаним із божевільні. Тому що йому наскільки комфортно серед цих людей, що він не особливо бачить, як жити в своєму майбутньому, де всі вимагають перших ролей. Ця книга стане в пригоді тим, хто любить повільне, вдумливе читання, хто любить скандинавську так звану прозу, для кого важливі розмисли сучасної людини. Наприклад, коли ти ніколи не задумувався, що чим довша лавочка на зупинці, тим імовірніше, що довше чекати автобуса. І ось такі несподівані логічні якісь припущення молодого героя Матіаса, вони роблять це читання несподіваним і цікавим. Всі книжки, видані за рік в Україні,
дуже гарна церемонія, одна з найкращих взагалі. Є досить багато таких, я б сказав, вартісних. Кожна з семи номінацій, їх сім у нас, вона відповідає певній ніші книжкового ринку. Ніша дитячих книжок, ніша історичних видань, ніша білітристики, поезії, там, мистецтва. Іноземці про українських політв'язнів спогади. Йосип Сліпий, спогади. Кирило Королівський, митрополит Андрій Шевтиць, 1055-44. Ярослав Тимченко, війська ясновельможного пана Гетьмана, армія української держави, 18 рік під зіркою Давида, єврейське національне формування в Україні, 17-20 рік. Темпора, Київ. Я дуже довго вагався, чи варто проводити цей захід, от, як церемонію, як вручення в цьому році. Але мене переконали, що це не так. Незважаючи на війну, про це треба говорити. Життя ти син, Довженко без гриму, листи, спогади, архівні знахідки, Київ, Комора. Комора є. Сьогодні дуже гарна церемонія, одна з найкращих взагалі за весь час рейтингу з 99-го року. Наші експерти – це професіонали. Добір експертів за професійною якістю. Якщо це, скажімо, номінація філософська, то це філософи. Філософи академічні, філософи університетські, які ці книжки знають. Книжки для малечі. Іван Франко. Фарбований лист. Абава Каламата. Дуже сподобалася книга «Антологія». Це польський автор Старжевський. І коли її читаєш, розумієш, як... А це не зовсім нова книга, так би мовити, це переклад. І в ній дуже гарний такий історичний огляд, як це буває в наукових монографіях. Лауреат номінації «Спеціальна література. Довідкові видання». Федака «Історія України з найдавніших часів до 1648». Сьогодні номінації бачите Тараса Шевченка, може бути кілька сотень екземплярів, але насправді кожна книга має свою долю. Все-таки можливості сьогоднішнього українського письменника у популяризації своїх творів надзвичайно обмежені. І через те от такий рейтинг, як книжка року, він дуже важливий, щоб ми доносили до суспільства, якою літературою він володіє. Привіт, мене звати Тарас, я фотограф. Я хочу порадити вам книгу, мабуть, одну з тих книг, яка повністю змінює твоє життя. Книгу, яку ти відкриваєш, і світ змінюється для тебе назавжди. Автор цієї книги – Екарт Толле, який ніколи не був письменником до 30 років, з яким дещо сталося в один день, в одну ніч. А він прокинувся зовсім іншою людиною, і довгий час він практично не займався нічим. Але потім вирішив написати про свій досвід книгу англійською мовою, вона називається як «The Power of Now». Слово «power» можна перекласти також як «влада». «Влада моменту тепер». Насправді, це книга про медитації. Ми дуже часто говоримо про медитації, там кажемо, що от у мене була медитація сьогодні, я там медитував і так далі, займався йогою і так далі. Але насправді дуже мало людей в сьогоднішньому західному світі по-справжньому усвідомлюють, що таке медитація. Якщо ви хочете дізнатися, що це таке, я рекомендую вам почати з цієї книги. Уже з перших сторінок ви починаєте відчувати, як
щось починає змінюватись навколо вас. Звуки стають яскравішими. Відчуття стають яскравішими. Кількість думок потихеньку зменшується, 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 замовкає. Ви починаєте бачити світ очима дитини. В книзі доступною мовою автор розказує нам, як досягти такого стану. Хотіла б сьогодні розповісти про фільм «Товстий зошит», який знято за мотивами одноіменної книги угорської письменниці, яка зараз мешкає у Швейцарії, вона ще жива, Агота Крістоф. Цей «Товстий зошит» було названо найбільш безжальним романом ХХ століття. Папа! Папа! На сьогодні він є дуже актуальним Папа. Для нас, українців, тому що книга оповідання від імені двох хлопців, які на прохання свого батька під час війни Першої світової фіксують виключно факти. Мальчики, в этой тетради вы будете записывать все, что происходит с вами. Идет война. Мы одна семья, даже если сейчас будем в разлуке. Я хочу знать все, все. Нічого не пропустіть. Вони домовилися, що вони опускатимуть незрозумілі слова, пояснення, емоції, і вони будуть передавати виключно те, що бачать і що з ними відбувається. Війна. 14 августа 1944 року. Отець і мама не знають, що ми підслуховуємо. Отец считает, что во время войны близнецы слишком заметны, поэтому нас надо разлучить. Маме нас жалко. Она против этого. Потому что мы не сможем выжить один без другого. Одні кажуть про цей фільм як фільм про війну, а інші кажуть як фільм проти війни. Тому що коли двоє хлопців 12 років фіксують, як люди вбивають одне одного, фіксують, як дівчину гвалтує радянська армія, яка приходить у звільнене нібито від німців угорське місто. Тобто там немає абсолютно моралі у звичному для нас розумінні. Бо коли ми будемо дивитися на війну теж через призму виключно фактів, ми зрозуміємо, що немає білого-чорного, є тільки правда, яка присутня тут і зараз. Якщо хлопцям треба вижити тут і зараз і довести своїй бабусі, яка називає їх виключно сучими дітьми, вона називає їх так, тому що доньку свою називає відповідно і не поважає, не хоче її бачити, а донька змушена була привести цих двох дітей, близнюків, до бабусі, щоб вони в якийсь спосіб пережили війну. Це ваша бабуся. Ви будете жити у неї, поки не кончиться війна. Открой рот. Что? Открой рот. Вони хочуть їй довести, що їх не можна бити, їх не можна так називати. І вони нібито обирають жорсткі методи, але в цих умовах ти розумієш, що це виправдано. Ну, хватить. Не кричите. Я можу укусити. Хватить. Боже, да що ж це з вами? Що? Укушу, укушу. Да що ж це таке? Да будьте ви прокляті! Коли бабуся, яка пережила під час війни другий інфаркт, вона каже, будь ласка, налийте мені отрути в молоко, ти розумієш, боже, як це може бути? Але в тих умовах, коли бабуся ледь ворушиться, і вона їх питає, ви це зробите для мене, сучі діти? Ти розумієш, що це виправдано. І вони роблять це, вони її отруюють. Коли мати цієї зґвалтованої дівчини радянськими військами каже, я не хочу жити, вони перепитують її, ви точно не хочете жити? Вона каже, так. І поруч з нею знаходиться ця мертва зґвалтована донька, і вони підпалюють цей будинок з живою матір'ю і мертвою донькою. Ти теж нібито не думаєш, що в цьому є щось жахливе. Ти розумієш, що є умови війни і є умови виживання.
І, напевне, для цих людей вони роблять тільки користь. Це вже їх близькі люди. Хоча, звісно, з цієї точки зору фільм жахливий, але знову-таки, можливо, треба придивитися цю книгу людям, які зараз багато емоцій висловлюють з приводу війни, і емоції абсолютно безпідставних, а є факти, і є момент цієї реальності, в якій знаходяться люди, які воюють і які живуть в умовах війни. То просто, напевне, весь оцей наліт емоцій, сліз, слини зайвої, він просто піде. Сгорел дом соседки. Сгорел вместе с ее дочерью. Эта дурочка, должно быть, что-то оставила на плите. Да, бабушка. Просто что-то осталось на плите. І от Агота Крістоф, власне, пишучи цю книгу, вона написала її, здається, в 86-му році вона закінчила її писати. Вона таким чином поставила крапку. Але поставила крапку фактами. Зараз нам треба всім краще аналізувати факти, а не вигадувати зайве. Практика жорстокості. Ми не хочемо вбивати, але ми повинні привикнути до цього. Ми починаємо з убійства жука. Далі слідує риба. Ми беремо її за хвост і розбиваємо голову о камні. Потім ми починаємо вбивати просто так. І коли розповідають діти, з вуз дітей все це відбувається, найстрашніше особисто для мене було те, що діти постійно вигадували собі випробування. Коли вони бачили, що люди вбивають одне одного чи б'ють одне одного, вони займалися вправами побиття, вони били одне одного. Грязна тварь! Свинья! Сукин син! Картофельний суп! Іди за водою! Іди! Коли вони зрозуміли, що в житті більше не почують теплих слів, немає поруч матері, а є бабуня, яка називає їх тільки образливо, вони починають називати одне одного саме так, щоб тренувати свою силу волі. Фільм бездоганний, абсолютно, як, власне, книга, тому що в книзі все сухо, в фільмі теж все дуже сухо. Це кіно гарне. І діти грають дуже гарно, як, власне, і дорослі. І дуже багатий відеоряд, тому що, крім того, що ми бачимо живих людей, дуже багато графіки, тому що діти все це занотовують у зошиті. Гарно оформлений зошит, коли намальовані люди стріляють одне в одного, коли проливається намальована кров, коли вони там вбивають, скажімо, тарганів чи жучків, щоб приручити себе до смерті, і ці жучки там наколюються в цей зошит, тобто все це дуже, дуже гарне поєднання. Декабрь. Приближається Рождество. Офіцер випиває зі своїм другом. Страх – це основний інстинкт, який властивий усім тваринам і всьому, що населяє нашу планету. Але це інстинкт, який потрібно виховувати в собі і який треба вміти приборкати. Робота над страхом веде до особистісного зростання. Японський письменник Кодзі Судзукі. Північне море підкидає чайки, вниз і вгору, як тенісні шарики. Де їх дім, куди вертатись, шукати варто чи тут залишатись. Їм трохи легше жити, ніж тобі. Вони не мусять зустрічати кораблі, шукати світло у темному вікні. Немає змісту, скажи собі. Зайди в холодну воду, не бійся намочити ноги. Переплисти кілометри льоду з дельфінами на той бік моря. Зайди в холодну воду, не бійся намочити ноги. Переплисти кілометри льоду з дельфінами на той бік моря. Зима на пляжі, вітер з моря, на пісок не ляжеш. Ніхто не ходить, одні лише дельфіни. Розуміють, що нічого не зміниш. А ти чекаєш сигнала маяка, або з туману корабельного гудка, голосу хриплого старого моряка. Знайти захочеш, іди шукай. Зайди в холодну воду, не бійся намочити ноги. Переплисти кілометри льоду з дельфінами на той бік моря. Зайди в холодну воду, не бійся намочити ноги.
переплисти кілометри льоду з дельфінами на той бік моря. Зайде в холодну воду, не бійся намочити ноги. Переплисти кілометри льоду з дельфінами на той бік моря. Зайде в холодну воду, не бійся намочити ноги. Переплисти кілометри льоду з дельфінами на той бік моря.